Новини на першому діловому. З вами Марина Арзянцева. Вітаю. Про наближення нової гуманітарної катастрофи на Донбасі повідомляють спостерігачі ОБСЄ. Заступник голови місії Олександр Хук наголошує, у Ясинуваті та Новгородському через велику кількість хлору на фільтрувальній станції один хибний постріл може призвести до того, що вся Донецька область залишиться без питної води. Крім того, міжнародні наглядачі констатують, загострення на лінії зіткнення призвело до стрімкого зростання кількості жертв серед мирного населення. Тільки за останні два тижні і тільки на Луганщині ми знайшли тіла п'ятьох людей. Це при тому, що за увесь минулий рік спостерігачі зафіксували загибель 19 мирних мешканців. Днями в Широкіному ми знайшли чоловіка, якого застрелили у спину. А в Голубівці мужчину, який йшов на роботу, смертельно вразили уламки снарядів. Після двох років від початку російської агресії досі лишається незрозумілою доля українців, які були змушені покинути свої домівки на окупованих територіях. Таких, за офіційними підрахунками, 1 065 000. Без житла, роботи вони також не мають права на волевиявлення та не визнані нерезидентами. Про плани нещодавно утвореного Міністерства з питань тимчасово окупованих територій далі у сюжеті. Вимушені переселенці, як повноправні члени українського суспільства. Волонтери підбили підсумки річної роботи щодо забезпечення прав і свобод внутрішньо переміщених осіб. Найбільшим досягненням вони вважають створення, хоч і з тривалим запізненням, Міністерства з питань тимчасово окупованих територій. Проте багато проблем вимушених переселенців наразі залишаються невирішеними. Досі немає механізмів виплати пенсій і соціального забезпечення, реєстрації фактів народження чи смерті на тимчасово окупованій території України. Також кримчани є нерезидентами, тож мають обмежений доступ до банківських послуг. Можна тут говорити про цю сумнозвісну постанову Національного банку України 699, якою люди з Криму, тобто з кримською реєстрацією, вважаються нерезидентами на території України, або можна згадувати про всі проблеми перетину кордону і перевезення особистих речей. Це постанова Кабінету міністрів 1035. Окрім цього, переселенці наразі позбавлені фундаментального конституційного права. Вони не можуть брати участь у виборах. В процесі децентралізації, яка відбувається в Україні, в цьому процесі буде відбуватися більше ніж 170 різних виборчих процесів в об'єднаних громадах по території України. І на жаль, внутрішньо переміщені особи були позбавлені можливості приймати участь у цих виборах, а це означає, що вони не можуть впливати на рішення місцевої влади, в сфері повноважень якої знаходиться і освіта, і дитячі садки, і медичні заклади. Проте найбільш гострою є проблема із забезпеченням людей житлом. І впирається воно здебільшого в питання приватної власності. Над його вирішенням вже працює робоча група. Зокрема, один з механізмів – передача зацікавленим інвесторам майнових прав на нерухомість у окупованих районах. Переважна більшість з нас прагне мати житло в власності. Переважна більшість людей в інших країнах житло отримують в користування. В цьому є велика проблема щодо залучення міжнародних інвестицій. Переселенці можуть за згодою, все це робиться виключно за згодою, підкреслюю. Вони передають право власності на це житло в, умовно кажучи, якийсь такий фонд. І сам факт права власності, він може бути використаний як гарантія фінансова для залучення фінансових коштів будівництва приватного житла. Один з німецьких банків вже погодився надати 20 мільйонів євро на вирішення житлової проблеми. 6 лютого іноземці приїдуть до України, аби розказати про те, чим вони готові допомогти українським переселенцям.
Три законопроекти про державну мову, які нещодавно були внесені на розгляд до Верховної Ради, можуть посилити непорозуміння у суспільстві. Такої думки політологи. У законопроектах передбачений повний перехід на державну мову вітчизняних ЗМІ, видавництв, кіно тощо. Крім того, державних службовців хочуть зобов'язати користуватися виключно українською. Виконання законів перевірятимуть спеціальні групи, а порушників каратимуть штрафами та звільненнями з посад. Політологи впевнені, законопроекти у парламенті не назбирають необхідної кількості голосів. А нині такими ініціативами просто відволікають суспільство від економічних проблем. И депутаты сегодня для того, чтобы показать хоть какую-то результативность, что они хотя бы что-то делали в парламенте, но они прибегли к любимой уловке. Вот если нельзя показать какие-то достижения в экономике, в социальной сфере, то давайте поговорим о языке. Понятно, что наверняка этот законопроект не показывался ни научному, ни юридическому управлению парламента, потому что он противоречит и Конституции, и Уголовному кодексу в 161 статье, которая говорит о том, что уголовно преследуются в Украине любые разжигания межнациональной и межэтнической розни. А выполнение этого закона, он, в общем-то, предполагает именно такое разжигание. Судовий розгляд справи, порушеної проти Віктора Януковича, відновлять у березні. Генеральний прокурор анонсував, слухання будуть максимально відкритими. За словами Юрія Луценка, матеріали вже на етапі передачі адвокатам. А далі у прямому ефірі провідних телеканалів, каже Луценко, уся країна стежитиме за судом над людиною, яка дозволила Путіну ввести війська спочатку в Крим, а потім і на Донбас. Поміж тим ГПУ скоригували звинувачення на адресу президента утікача. Силовики додали епізод саме про лист, який Янукович адресував господарю Кремля, де і міститься заклик застосувати федеральне військо при вторгненні на нашу територію. Довіряти, але перевіряти. Так, запропонувала США прем'єр-міністр Великої Британії Тереза Мей будувати відносини з Росією. Виступаючи на з'їзді Республіканської партії, вона порадила нинішній адміністрації взяти за взірець Рональда Рейгана. Саме за його президентства впала залізна завіса та завершилася холодна війна, ідеологічне і політичне протистояння США та СРСР. А вже сьогодні Мей особисто зустрілася із Дональдом Трампом. Вона стала першим серед іноземних політиків, хто прибув з візитом до 45-го президента після його інавгурації. Коли йдеться про відносини з Росією, варто згадати приклад президента Рональда Рейгана. У переговорах з Михайлом Горбачовим він послуговувався принципом «довіряй, але перевіряй». Із президентом Путіним слід поводитись ще обережніше, без конфлікту, але мовою сили. Це особливо актуально після незаконної анексії Криму. Нові сюрпризи від Дональда Трампа. Він заблокував транш для Палестини у 221 мільйон доларів. Надати його в останні години свого президентства вирішив попередник Барак Обама. У новій адміністрації кажуть, питання слід узгодити з нинішніми пріоритетами Вашингтона, наприклад, пошуком грошей для спорудження стіни на мексиканському кордоні. У Білому домі вирішили, якщо Мехіко відмовляється фінансувати мур, Вашингтон запровадить 20% податок на імпорт мексиканських товарів. Щороку США купують у Мексики товарів на майже 300 мільярдів доларів. Найбільше імпортують автомобілі, автозапчастини і аграрну продукцію. Міністр закордонних справ Німеччини Франк-Вальтер Штайнмайер пішов у відставку. Сьогодні він офіційно залишив посаду, передавши повноваження Зігмару Габріелю. Новоспечений глава МЗС раніше очолював уряд землі Нижня Саксонія, а з 2005 по 2009 був федеральним міністром захисту довкілля і ядерної безпеки. Свій перший візит в якості міністра закордонних справ Габріель здійснив до Франції. Нагадаю, раніше правляча коаліція висунула Франка-Вальтера Штайнмайера на посаду президента Німеччини. На цьому все. Вдалого вам завершення робочого тижня, вдалих вихідних. До зустрічі.